Володимир Зеленський провів ставку у Харкові. Президент вислухав звіт головнокомандувача Сирського та командувачів ОСУ в Хортиця та ОТУ Харків щодо ситуації на місцях, завдань та потреб бригад та підрозділів, зокрема на Харківщині, в районах Вовчанська та Липців. Ну і плани ворога максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися – зірвано. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. З початку поточної доби наші підрозділи продовжують виконання бойових завдань в межах міської забудови. І також в північній частині міста тримають ворога під вогневим контролем. Дії тривають і ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку російські окупанти за підтримки бронетехніки намагаються атакувати наші позиції на напрямку Крохмальне-Берестове. Тут українські захисники знищили танк та бойову машину піхоти. Бій також триває. Наші захисники покращили тактичне положення та відтіснили противника у районі північніше Кислівки. З початку наступальних дій ворога 10 травня на Харківському напрямку сили оборони рішучими діями примусили значно знизити активність російських окупантів. Та попри постійні обстріли окупаційної армії та боїв на околицях міста Вовчанська, евакуація звідти триває. На сьогодні з Вовчанської та Липецької громад вдалося вже вивезти понад 8 тисяч людей. Ворожі снаряди долітають і до інших міст Харківщини. Під масованим ворожим вогнем вночі був Чугуїв, там горіла господарська споруда. Двоє людей постраждали. Загалом за минулу добу на Харківщині один загиблий і 13 поранено серед мирних, повідомили у ОВА. І вже стало відомо про перші розстріли окупантами цивільних на околицях Вовчанська. Про це заявив голова МВС Клименко. Один із мешканців міста намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди, і росіяни його вбили. Крім того, російські військові, які намагалися закріпитися у Вовчанську, не дозволяють місцевим жителям евакуюватися. Людей почали викрадати та заганяти у підвали. СБУ затримала зрадника, який допомагав рашистам готувати новий наступ на Харківщину. Служба безпеки провела спецоперацію у Харкові, у результаті якої затримала ще одного агента ФСБ. Зловмисник збирав інформацію про підрозділи ЗСУ, які залучені до оборони міста. Окупанти потребували цю інформацію для планування нового наступу на Харківську область. Для виконання ворожого завдання фігурант пішки обходив місто, де намагався знайти місце базування українських захисників. І у разі виявлення потрібних йому локацій він приховано фотографував їх і позначав координати на картах для підготовки звіту для ФСБ. Служба безпеки завчасно викрила російського агента і затримала його на гарячому, коли він фотографував військові об'єкти. Тим самим спецслужба запобігла передачі розвідданих ворогу. Також були проведені додаткові заходи для убезпечення позицій ЗСУ від можливих ракетно-бомбових ударів агресора. За даними слідства, ворожим поплічником виявився 18-річний харків'янин, якого дистанційно завербував кадровий співробітник управління ФСБ по Білгородській області. Його особу вже встановлено. До уваги російської спецслужби молодик потрапив як активний користувач російських телеграм-каналів, який шукав швидкий заробіток. Бо за співпрацю з окупантами зраднику обіцяли грошову винагороду, яка мала надходити на його банківські картки. Слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.